Слава Україні! Розпочалася 454-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Сьогодні і вночі ворог задіяв для ударів 4 шахеди, всі збито. Протягом минулої доби противник завдав 20 ракетних ударів. По містах Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей застосував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети «Іскандер-М» та зенітні керовані ракети з С-300. Крім того, завдав 48 авіаційних ударів, застосувавши іранські ударні БПЛА «Шахед». Також здійснив близько 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є поранені серед мирного населення. Пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки, дитячий садочок та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось понад 30 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Олексіївки та Соснівки на Чернігівщині, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі, Тимоновичі, Галаганівка та Заріччя Чернігівської області, Старикове, Ходине, Гірки, Будки, Катеринівка, Тимофіївка, Олександрівка, Юнаківка, Миропілля, Попівка та Дмитрівка Сумської області, а також Морозова долина, Шевченка, Козача Лопань, Гоптівка, Лук'янці, Зелене, Стариця, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Варварівка, Нестерне, Бударки та Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки Харківської області. Завдав авіаударів поблизу Орлянського, Кислівки і Табаївки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Гусинка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Там же та поблизу Верхньокам'янського Донецької області завдали авіаударів. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Спірне і Веселе на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Бої за місто Бахмут тривають. Противник завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського та Білої Гори. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Торецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямках Новокалинового, Сєверного, Водяного та Первомайського. Протягом доби завдав авіаударів біля Авдіївки та Первомайського. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку відбито численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Також ворожих обстрілів зазнало село Побєда, що неподалік. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Причистівки та Золотої Ниви. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка та Причистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Протягом цієї доби завдав авіаційних ударів в районах Малинівки, Малої Токмачки та Новоданилівки Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка і Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області та місто Запоріжжя, Качкарівка, Веселе, Козацьке, Антонівка, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони
за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 2 по зенітно-ракетних комплексах. Наші захисники протягом минулої доби знищили 4 крилатих ракети повітряного базування Х-101Х-555, російський ударний вертоліт Мі-24, 23 ударних дрони «Шахет» та 9 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 пункти управління, 3 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 11 артилерійських засобів, радіолокаційну станцію та 3 станції радіоелектронної боротьби російських окупантів. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 480 російських окупантів, знищили 4 танки, 12 бойових броньованих машин та 40 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив один вертоліт Мі-24, 34 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!